Обстановка в регіоні стабільна і контрольована, наголошує очільник Закарпатської ОДА. Дуже спокійно і врівноважено відноситися до цієї ситуації, аналізувати всю інформацію, яку ви отримуєте. На сьогодні ситуація в області контрольована. Ми вживаємо максимально заходів з співробітниками правоохоронних органів та спецслужб для того, щоб не допустити якихось незаконних дій. Я тільки що провів зустріч з представниками консульських установ, з генеральним консулом Угорщини, з генеральним консулом Словаччини та провів телефонну розмову з паном консулом з Румунії, з якими ми обговорили питання щодо можливої допомоги нам у випадку кризи з продовольчими товарами та паливом. Ажіотаж на заправних станціях та в магазинах, який наразі має місце серед краян, безпідставний, запевнив Віктор Микита. Провели ревізію, на сьогоднішній день розуміємо той залишок палива, який є в області. Його нам достатньо для того, щоб безперебійно всі, кому хто хоче, міг його купляти. Але коли люди купляють великими партіями, коли стоять черги, це визиває ажіотаж, це визиває хаос. Люди думають про те, що стоять в чергах і думають про те, що паливо закінчиться. Його просто не встигають підвозити. З пановими консулами проговорив питання щодо постачання палива до нас на територію області. Я зараз запланував зустріч, ми всі разом будемо зустрічатися з представниками бізнесу, як в мастильно-паливних матеріалів, так і бізнесу продовольчих товарів. Кордони будуть відкриті і надалі, запевнив очільник краю. Крім того, створена робоча група для організації прийому потоку переселенців зі Сходу. Ведеться співпраця з головами громад щодо їх розміщення і забезпечення всім необхідним. Проблема обстеження наших можливостей щодо забезпечення житлом осіб, які зараз прибудуть в наш район. Це школи, це садочки, також забезпечити їх харчування. Це також на базі цих закладів, що я сказав. Тому зараз тим ми займаємося. Провели на зустріч з підприємцями, які мають можливість надати нам продукти харчування. Тому ще раз хочу закликати всіх зберігати спокій, бути пильними. Якщо хтось бачить якісь підозрілі об'єкти або підозрілі громадян, негайно повідомляти правоохоронців. Усі силові структури Закарпаття переведені у посилений режим роботи. Правоохоронці запевняють, наразі підстав для паніки немає. Ніяких надзвичайних випадків, причин для занепокоєння зафіксовано за добу, станом на теперішній час у нас немає. Ми посилили роботу на в'їздах в область, зробили пункти, такі блокпости щодо перевірки осіб, які до нас їдуть. Перевіряємо осіб і в разі виявлення якихось підозрілих зупиняємо їх і більш детально здійснюємо догляд. На даний час жодних таких проявів ми не зафіксували. Ми працюємо в злагодженому режимі лише для того, щоб забезпечити безпеку, стабільність і спокій в даному регіоні. Регіональний орган Служби безпеки, його структурні підрозділи, вони приведені в відповідну готовність. Для мирних громадян це буде добре, оскільки потрібно дотримуватися спокою і пильності з вашого боку. З приводу можливих певних заходів, які є в військовий стан, це перевірка документів та інші дії, це є нормальна процедура, це повинно так бути і не потрібно це сприймати якимось чином негативно. Будь-які правопорушення в цій сфері будуть жорстко пресікатися відповідними працівниками правоохоронних органів, звісно, під пильним оком прокуратури. Окремо зупинилися на важливості набору до територіальної оборони. Закликаю молодих людей записатися в територіальну оборону, хто хоче захищати свій край, він буде мати можливість отримати відповідну форму, отримати зброю, отримати бронежилет, каску, і він буде шолом, і він буде виконувати ті завдання, які визначені зараз на території Закарпатської області. І це дуже важливо. Не то, що приїхав додому, взяв рушницю, я буду обороняти свою сім'ю. Ні. Ефективна боротьба з ворогом – це в складі бойових підрозділів і виконання завдань. Нормальна робота усіх служб, закладів охорони здоров'я, громадського харчування, магазинів, транспорту. Зараз основне завдання – забезпечити життєдіяльність усіх населених пунктів Закарпаття.